привіт всім. Ніхто мене наче не переслідує. Взагалі, просто абсолютно відвикла розмовляти з камерою, тобто розповідати щось. Взагалі, мабуть, не так багато спілкуюся з людьми, принаймні, як це було, коли я знімала постійно влоги. Хочу сказати, в першу чергу, звернутися до тих, хто чекає якихось новин від нашої родини і чекає на поновлення цих відео. Передаю привіт всім родичам, які регулярно дивились наші відео. Все добре, все класно. Не можу знайти мотивації знімати знову, але дуже хочу, тому що це було класно, була класна навичка постійно про щось розповідати. До того ж, є ще такий момент, не знаю, психологічний, мабуть, коли ти розповідаєш, коли знімаєш відео, якось непомітно більше помічаєш навколо себе якихось подій, ніж коли ти занурений у свої проблеми, занурена у свої якісь там переживання внутрішні, і абсолютно не помічаєш всього, всіх прекрасних новин навколо. І знову ж таки, потрібне якесь живе спілкування, хоча б через екран. Тому ось так знімаю, це фактично стрім. Зараз ранок, 9 ранку, насправді я у Пущі Водиці. Привезла, супроводжувала Семена і Миколая на тренування. Не знаю, що буде далі, але наразі ми намагаємось зробити з них спортсменів. Це, мабуть, найбільш вдале визначення того, що відбувається, тому що вони не надто відчувають і хочуть бути цими спортсменами. В першу чергу, тому що треба тренуватися щодня, вони, мабуть, ще до цього не готові, але було б непогано. Було б непогано мати спортивну дисципліну, я так думаю. Але ми ще дискутуємо, а тренерки наполягають, щоб все ж таки вони займались, щоб були якісь результати, а не просто підтримувати здоров'я, що теж непогано, в принципі. Подивимося, що з нас вийде, в нас вийде. Ваня, сьогодні субота, Ваня зараз з іншими трьома молодшими дітьми вдома. І я прогулююсь, ходила, купила водички, бо забула свій термос взяти. І не знаю, щось мені навіяло розповісти вам про це все і кілька слів сказати. Зараз спробую навіть завантажити це коротке відео на канал. І можливо, це мене спонукатиме не зупинятися. Отже, це більш мотиваційне відео для мене. Все ж таки почати зробити цей крок і відновити. Мабуть, вже більше року минуло з останнього такого влогу. Тож саме час, мабуть, повертатися.